Як голосує Україна на виборах глави держави, ми й далі стежимо за перебігом волевиявлення. Мене звати Ольга Сас, я вітаю вас на Інтері. І ми розпочинаємо з оновленої інформації від Центрвиборчкому. Там зараз працює мій колега Даніїл Снісер. Даніїле, вітаю. Розкажи, чи відомо, скільки українців вже проголосували і хто у нас найактивніший? Вітаю, Олю. Ну, це дані актуальні на 11 годину, і вони такі. Загальна активність по Україні складає 16,67%. Найвищу явку наразі демонструє центральна частина. Найбільші показники тут на Полтавщині та Запоріжжі – 25,5 і 20,7% відповідно. Захід поки що менш активний. Неохоче голосують, зокрема, у Закарпатській області. Тут трохи більше, ніж 8% виборців прийшли на дільниці. Щодо Східної України, тут за активністю у виборах лідер Луганщина – 20,6%. У столиці явка понад 15,6%. Нагадаю, це дані актуальні на 11 годину. Оновлені цифри з'являться вже о 15-й, тож у випуску новин о 16-й ми розповімо вам актуальну інформацію. Олю. Дякую тобі, колего. Це був Даніїл Снісер, він продовжує працювати в Центрвиборчкомі. Вчасно і без проблем розпочали роботу майже 30 тисяч виборчих дільниць по всій країні. Окрім трьох – дві в Ізмаїлі Одеської області та ще одна на Київщині. О півдні ситуацію вдалося залагодити, тож на цю годину всі дільниці працюють. І майже з усіх регіонів надходять повідомлення, що дехто з молодих виборців не знаходить себе у списках і, відповідно, не може отримати бюлетень для голосування. Є такі питання, що не можуть себе знайти в списках. Ну, не так багато, але є. Сьогодні, приймаючи сюди, вони можуть поїхати в суд і прийти з рішенням суду. За перебігом голосувань пильнують правоохоронці. Цього дня порядок на дільницях забезпечують 40 тисяч силовиків. Вони вже зафіксували майже 300 порушень. Лідери антирейтингу – це Дніпропетровська, Донецька та Одеська області. В МВС кажуть, йдеться переважно про пошкодження та фотографування бюлетенів. Були також спроби підкупу виборців. Але загалом ситуацію оцінюють як спокійну. І далі інформація з Донбасу. За добу на фронті поранено двох українських військових. Як повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил, напередодні бойовики 6 разів накривали вогнем позиції армійців із важкої зброї. Ворожі обстріли зафіксовано поблизу Авдіївки, Пісків, Новотошківського та Новолуганського. Та попри напади проросійських сил, нині українці голосують і в прифронтових населених пунктах про перебіг виборів там. Наш наступний матеріал. Прифронтова Авдіївка. О 8-й ранку тут у штатному режимі відкрилися 16 виборчих дільниць для цивільного населення. Люди йдуть голосувати з певними очікуваннями. Мир безоговорочно, тишина і покой. І щоб війна закінчилась. Так, щоб війна закінчилась. Зарплати, квартплати менше, менше, тому що вони не відповідають нашим доходам. Прежде всього мир, щоб був у нас. Ну, а потім економічне, соціальне. Голосування проходить спокійно, жодних черг. Станом на 10-ту ранку явка виборців на дільницях була порівняно невисокою. Проголосувало близько 10% виборців. Це пов'язано з тим, що багато людей, зареєстрованих в Авдіївці, через бойові дії тимчасово виїхали на мирну територію. Я думаю, якраз тому явка така низька, що багато, звісно, виїхали і немає можливості їм проголосувати. Все нормально, ніяких ексцесів немає, люди йдуть. Вітають один одного святом. На передовій поблизу Авдіївки сьогодні вночі та зранку було напрочуд тихо. Ворог ніби причаївся. Ситуація стабільна. За ніч обстріли не було, як і зараз зранку. Таке враження, що сепаратисти самі готуються до виборів. Військові голосують на спецдільницях, здебільшого їх облаштували в ось таких наметах. З передової армійців підвозять невеликими групами. Після голосування вони змінюють своїх побратимів в окопах, щоб дати змогу усім взяти участь у президентських виборах. На 12 годину 52%. Визначилися давно з своїм вибором? Так. На подальшу інтеграцію в НАТО, в ЄС. Дуже на це сподіваюся. Із прифронтової Авдіївки Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер. Українці за кордоном теж роблять свій вибір. По всьому світу працює 101 виборча дільниця. В Австралії вже почали рахувати голоси, а завершуватимуть марафон США. Саме у Штатах, Молдові та Німеччині найвища активність українців.
Якщо говорити про закордонний виборчий округ, то саме Німеччина – рекордсмен за кількістю дільниць. Тут їх найбільше – 5. Проголосувати українці Німеччини можуть у Мюнхені, Франкфурті, Гамбурзі, Дюссельдорфі і, звісно, в Берліні. Громадяни голосують традиційно активно. Так, приміром, на останніх президентських перегонах німецькі українці за активністю посіли друге місце, поступивши тільки українцям Італії. Якщо говорити цифрами, то тоді на дільниці прийшли 8 тисяч людей, не менше, очікують і цього разу. Я вважаю, що буде багато людей. Зараз, ви бачите, незважаючи на ранковий час, все рівно люди проходять. Рівно о 8 вже було 3 чоловіки. Найвища активність очікується по обіді, адже багатьом виборцям потрібно доїхати до Берліна з сусідніх міст. Я громадянка України. Ми маємо брати участь у житті країни. Ну, а закриються дільниці о 8 вечора. За Києвом це вже буде 9. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». Перші особи держави вже відвідали виборчі дільниці. Коментуючи свій вибір, чинний глава держави Петро Порошенко заявив, що проголосував за майбутнє України. Президент України Петро Порошенко проголосував у столичному будинку офіцерів. На дільницю прийшов разом з усією родиною. Порошенко висловив сподівання, що на виборах переможе Україна. Я сьогодні голосував за Україну. Я переконаний, так як і вся моя родина, і абсолютно більшість України. Сьогодні впевнений в тому, що вибори були добре організовані, волевиявлення громадян буде збережено. Це є абсолютно необхідна умова для нашого руху вперед, вперед для повернення України в родину європейських народів. Вперед до нашого членства в Європейському Союзі і НАТО, до продовження надзвичайно важливих реформ, які є абсолютно доленосними для України. Тому так важливі ці вибори. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко прибув на дільницю в селі Іванковичі на Київщині разом із дружиною. І закликав сьогодні проголосувати всіх українців. Я проголосував за мир. Це то, щоб наступні 5 років не було війни, не було нищети і розрухи. І хочу призвати всіх прийти в цей чудесний день і віддати свій голос за того кандидата, кому вони довіряють. Прийдіть, пожалуйста, на вибори. Я сподіваюся, що явка буде висока, оскільки люди, більшість людей хочуть миру. І думаю, що дуже багато людей прийде на збирательні участки. Юлія Тимошенко проголосувала у Києві в оточенні родини та соратників. Ми робимо крок вперед до успішної, квітучої європейської України. Я вірю, що сьогодні починається новий історичний поступ України до миру, до процвітання, до щастя кожної людини. І я знаю, що сьогодні ми з вами маємо шанс все змінити. Ігнорувати вибори соромно, так вважає очільниця Харківської обласної адміністрації Юлія Світлична. Сама вона вже виконала свій громадянський обов'язок. Прийшла на вибори, тому що це моя громадянська позиція і вважаю, що кожен з нас повинен робити свій вибір для того, щоб потім не було соромно за те, що ти не сходив на вибори. А проголосувала я сьогодні за сильну країну, за безпеку та за дії і політику, яка буде підтримувати харків'ян і розвиток Харківської області. Катерина Персицька, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». І на цьому у мене все. Дивіться наступний випуск новин із Олександром Просяником о 16:00. А я дякую вам за увагу. Побачимось.